Нацистська окупація Житомирської області почалася 2 липня 1941 року. У військовому та цивільному управлінні окупованим регіоном центральна роль належала військовим СС під керівництвом Генріха Гіммлера. Саме на території Житомирщини, у Бердичеві та з Житомирі розташовувалися одні із найбільших концтаборів для військовополонених. Шталаг 358 – концентраційний табір Вермахту для радянських військовополонених періоду Другої світової війни. Нацисти розташували його на околиці Житомира на базі богунських колишніх врангелівських казарм. Табір був огороджений кількома рядами колючого дроту із електричним струмом. Між ними прохід близько 2 метрів. Його називали зоною смерті. Літом в'язнів тримали під відкритим небом, зимою – у неопалюваних приміщеннях. Їх використовували на тяжких виснажливих роботах, на будівництві, на місцевому лісопильному заводі, для ремонту шосейних і залізничних доріг, для розвантаження і завантаження вагонів. Щодня їх виганяли на тяжку працю. Їх шлях назад у табір був вкритий трупами, адже знесилених конвоїри розстрілювали. В'язнів фактично не годували. Багато хто загинув від голоду, виснаження, епідемії дизентерії та висипного тифу. За період функціонування табору тут загинуло майже 100 тисяч в'язнів. Загалом же встановити точну кількість полонених, які перебували тут, практично неможливо. Адже відступаючи нацисти або забрали з собою архіви, або їх велику кількість знищили. Але відомо, що одним із в'язнів концтабору «Шталаг 358» був відомий актор Інокентій Смоктуновський. Існував цей нацистський табір майже весь період окупації до жовтня 1943 року. Повністю Житомирщину було звільнено від нацистів 31 грудня 1943 року.